Житомирське комунальне підприємство «Спеціалізований комбінат побутового обслуговування» проводить підготовку кладовищ до поминальної неділі. У нас сьогоднішній день 57 прибиральників, потреба 83, це маловато. Ну, що маємо, то маємо, війна. І прибирається 14 кладовищ. У нас працює техніки десь порядка 7 машин. У нас є ДАФ, сміттєвоз свій. На території кладовищ є всі умови для прибирання. На діюче кладовище, на Крутівське, там взагалі можна нічого не везти. Тільки єдина ємкість для того, щоб набрати води. Інвентар є в магазині, на прокат. На закритих кладовищах, на жаль. У нас такого проката немає. І тачки є в магазині. І квіти живі в магазині. 8 бочок з водою, які вода постійно поповняється. Пісок на всі кладовища завезені. Для чого пісок? Посипають, ви знаєте, вокруг могили піском. Працівники комунального підприємства кажуть, що краще приїжджати до 12:00 або після 14:00. Адже в цей час заїхати автомобілем на територію кладовища буде неможливо. Проте пройти пішки можна в будь-який час. Незручності, то, що ми зараз закриваємо кладовище. На території кладовища заїзд транспорту не буде, окрім спеціального. Це швидка, пожежна і наш транспорт комунальний. Техніка працює, спеціальна техніка працює, а там вузькі дорожки. Вони поставлять машину, п'ятницю, суботу роботи працювати пилисос, ми нікого не пропустимо. То чого? Він замітає ці дорожки. Поставили машину, він же не обійти навіть. Це до 2 годин. Після 2 годин, до 3 годин ми їх пропускаємо. Це одно, ворота відкриваються. Щороку площа кладовища зростає приблизно на 3 гектари. Площа нового кладовища, Курбатівського, нового, старе по цю сторону. Оця часть, ще гектари десь 40, можна захоронювати. Місць ще поки вже по Житомиру вистачає. Проблем немає. Також на Курбутівському кладовищі підготували новий сектор для військових – алею героїв. То це вже нова площадка, де проводять панахіду. Це все тут центральний прапор великий. І ми тут хоронимо. Це на 800 чоловік. Чисто для військових. І там алея слави. Там будуть люди, солдати, військові, там офіцери. І будуть по рішенню, опять же, міської ради хорониці. Ми ж самі не хоронимо. Працівники комунального підприємства просять не нести їжу на могили в поминальні дні, адже птахи та тварини розносять її по кладовищу та засмічують територію. Зокрема, не приносити штучні квіти, адже це шкодить екології.